Вони ж не вперше беруть участь у мовних конкурсах і олімпіадах. Кажуть, у процесі підготовки до філологічних змагань дізнаються багато цікавого. Люблю читати книжки, дивлюсь багато пізнавальних документальних фільмів, які допомагають розвинути мову. Також, якщо я дивлюся фільми, то я їх дивлюся виключно на українській мові. Для підготовки до таких конкурсів потрібно прочитати багато додаткової літератури. Це цікаво, тому що ти дізнаєшся не тільки про правила чи різне таке, а також дуже цікаві факти. Про правильне написання, про історію, як виникло те чи інше слово, фразеологізми, як в давнину вживали і слова, і як зараз їх вживають. Це так. Також з літератури я дізналася про багатьох різних письменників-поетів, які не входять навіть в шкільну програму. Методист Тернопільського комунального методичного центру Раїса Орищин каже, сьогодні розпочинається період філологічних конкурсів і олімпіад. Триватиме він майже до середини січня. Мовно-літературний конкурс імені Шевченка – один із них. В школах є такі діти, які хочуть брати у ньому участь. Він є досить складним, бо якщо на конкурсі Яцика є завдання тільки з мови, то тут і мови, і література, і досить такі нестандартні підходи до складання завдань. Але ми маємо результати, ми маємо переможців на обласному етапі конкурсу. І дуже приємно, що минулого року наша учениця української гімназії імені Івана Франка Махтура Ірина перемогла у цьому всеукраїнському етапі конкурсу. Переможці конкурсу отримують відзнаки заключного етапу випускники шкіл, пільги при вступі до вишів. Місцевою владою передбачені премії для вчителів, учні яких перемогли. Підбиття підсумків конкурсу відбувається на Шевченковій могилі у Каневі.